Shalom Aleichem, Malachei Shalem, Malachei То Сейфл потім комп медіон. Значить, розум приходить згадати, але не до всіх. У молодості ми редко прислуховуємося до поради старейших наставників, да, батьків. Цініть кожну хвилину на цій землі. Часто, коли ми нарешті розуміємо, це вже запозно. І що ми робимо тоді? Ми даємо поради молодому поколінню. Пісня «Баранович», «Барановичі», а «Баранович на їдиш» була створена у Нью-Йорку. Баранові. Вона була створена у Нью-Йорку, як і шмат інших пісень про городи і містечки у Східній Європі, відкуль маса іммігрантів приїхала на Lower East Side у Нью-Йорку, переважно. Так само Галвестон, Техасом. У Нью-Йорку заіснувало 14 професійних комерційних театрів на ідиші. І вона була написана знакомитим габрейським актором Джеком Рехцайтом, братом ще більш знакомитого музики і актора Сеймура Рехцайта, для одної з постановок ідишського театру. Пізніше її привезли у Білорусь, нехто, хто не досягнув своєї американської мети і повернувся у Совєтський Союз, а ці у Польщу, залежить, де це було, 30-ті роки. І люди її скавали, натурально любили, як і шмат таких пісень, вони виконували такі функції для як асолоди для серця іммігрантів, і вони верталися у, так би мовити, метрополію, у те містечки. Люди любили співати пісні, професійно написані пісні про своє родне містечко. І «Баранович» – одна з таких пісень. Wenn ich der Seh Ketzele, wo es drapet sich und kratzt, wenn ich der Seh Mikve, wo das Kessel ist gepatzt, Ich der Seele Perle, ach komm mit Helle, Helle, der Monik sieht mir aber. Baranovic, oi, oi, Baranovic, oi, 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 Stetele, Schenike, Leinike, Stetele, Bista, Stetele, Parzit,